Доброго дня, шановні слухачі курсів. Ми сьогодні з вами розглянемо четверту тему програми зовнішнього незалежного оцінювання з історії України. Вона носить назву Галицько-волинська держава монгольська навала. Перше питання Галицьке князівство. За Часів, які ми з вами розглядаємо, це 13 -те сторіччя. Територія Галичини від початку її походження з Київської Рі, вона не мала свого князя. І таким князем став Ростислав. І тому саме утворилася династія Ростиславичів. Три його сини: Рюрик, Володар і Василько. Розділили землю і правили окремо трибовлі, Звенигороді, Перемишлі. І тільки син Володаря Володимирко об'єднав ці землі і започаткував створення Галицької держави. Саме за часів його сина Ярослава Осмомисла Галицька земля досягла найвищого розквіту. Наприклад, автор слова полку Ігорі пише про нього таким чином: високо сидиш ти, княже, на своїм золотокованім престолі, під перші гори угорські своїми залізними полками і е, перекривши ворота Дуная. Про що ми дізнаємося, коли чуємо цю тезу? Ми говоримо про саме кордони Галицького, Галицької землі, від Карпат і до аж Чорного моря. І саме Ярослав Осмомисл, він править з 1153 року по 1187 рік. Зверніть увагу, це саме дата написання слова полку Ігорєві. Чому згадується саме Ярослав Осмомисл? Бо він був батьком тієї Ярославни, яка в путівлі граді на забралі сидить і плаче і гукає всі сили природи, закликає їх, щоб вони допомогли її чоловіковій ігорі спастися з половецького полону. Таким чином, саме за Ярослава розширились кордони, і держава досягла певного розквіту. Щодо сусідньої землі, це Волинське князівство. Волинське князівство спочатку було доменом київських князів, тому воно не мало своєї гілки династичної. І тільки онук Володимира Мономаха Ізяслав. І тому утворюється династія Ізяславичів, зумів затвердити цей уділ за своєю гілкою нащадків. Саме за Ізяславом Стеславичем, держава набуває певного розквіду, але після того іде боротьба за уділи між його синами і розпадається на два князівства: Володимирське і Луцьке. І тільки син. Мстислава Єзяславича, Роман, якого ми знаємо як Роман Мстиславович, об'єднує ці землі. Це відбулося у 1170 році. І він починає втручатися в політику і сусідніх держав і е, веде активну політику е, і співставляє свої діяння з, з Галицькою державою. Наприклад, коли помер Ярослав Осмомисел, то е, значно ослабла ця держава Галицька. І Роман здійснив перший похід туди, але він був не досить вдалий. І в 79-му році е, він був вибитий з цих земель. Але пройшло 10 років, і Роман Мстиславович в 1199 році вже об'єднує ці дві землі: Волинську та Галицьку, і утворюється Галицько-Волинське князівство. Е, він проводить далі політику на розширення кордонів. Наприклад, у 1203 році він захоплює київську землю а від київської землі залежала і Переяславська, тому він майже повертає ті кордони, які були за часів держави. Київської, але в межах українських земель. Немає тут тільки Чернігівського князівства, а всі інші належать державі Романа Мстиславича. Але він продовжує проводити активну і західну політику і втручається в боротьбу між німецькими князівствами. І загинув в 1205 році від руки краківського князя Олешка Білого. Після його загибелі у нього залишаються два сини: чотирирічний Данило і дворічний Василько. Регентом стає за ними його дружина Анна, але бояри дуже були своєвольні у Галичині, і вони не потерпіли дітей того князя, який захопив їх землі. І вимушена була втікати Анна з синами. І таким чином починається тридцятирічна. Боротьба за Галицьку державу. Данил спочатку, вже набравши сили, в 1215-му, за іншими даними, у 1221 році, він повертає володіння Волинське і стає там князем. А вже пізніше, він в 1238 році на кінець-повернув собі і Галицьку землю. Поговоримо про саме про Данила як Великого князя. Тому що якщо зобразити державу у вигляді якоїсь фігури геометричної, і подивитися, подивитися на цю фігуру звідки була небезпека, то майже. Е він зміг відбити удари з усіх сторін. Ну, наприклад, у 1238 році з північного заходу було втручання на наші території, були відібрані землі Дорогочинські німецького ордену хрестоносців, Добжинського ордену хрестоносців. Але Данило пішов супроти них своїм військом і відбив, відбив ці землі. Таким чином, назавжди. Відкинув просування хрестоносців на наші землі. В подальшому, а в 1245 році, удар був з півдня. І це були саме угорці. Вони постійно захоплювали якісь території, наприклад, вже з 12 сторіччя захоплювали Закарпаття, і таким чином вони намагалися продовжити свій шлях і галицькими землями. Але відбулася битва під Ярославлем, де Данило теж отримав перемогу. Єдиний, кому він не зміг дати відсіч. Це монголи. Тому що монголи пройшли вже великий такий торний шлях, і під їх навалою пала вже не одна держава. Тому давайте окремо роздивимося питання саме монгольської навали, а тоді з'ясуємо, яким чином свої відносини з ними будував Данило Галицький. І так, щодо монгольської навали, у 1206 році за байкалом в монгольських степах. Утворилася нова держава. Очолив її спочатку нікому невідомий відомий Тимуджин. Але пізніше він візьме собі ім'я Чингисхана, великого завойовника. Він буде торвати шляхи спочатку на південь, тобто до Китаю. Захопивши якусь його частину, він поверне свої зусилля на захід і захопить окремі держави Середньої Азії, наприклад, Кокан, Самарканд, Хорезм та інші. Далі піде до Закавказ. Земель, і теж будуть певні захоплення, руйнування, поки не перейде хребет Кавказький, там зустрінеться з Половцями. І саме половці, коли потерпіли від нього поразку, вони запросили Русичів, щоб вони допомогли у масштабній битві. Ця битва відбулася на землях України. Це річка Калка, яка сьогодні. Впадає в річку Кальміус, і таким чином Кальміус впадає в Азовське море. Саме там зустрілися руські половецькі князі з монгольськими ханами. Сам Чингисхан вже не повів свої війська. Тут повели його полководці, Джебе і Субедей. Монголів було значно менше. Військо, яке привели руські князі, воно перевищувало кількістю. Спочатку вистроїлись таким чином. Було військо Половецьке, далі Данила Галицько, тоді його е, тестя Мстислава. Єдине, що з ними прийшов ще Мстислав Київський. Але Мстислав Чернігівський і Київський вони між собою мали певну суперечку, і тому Мстислав Київський не вступив до цієї боротьби. Він відійшов вбік і став табором на невеличкому такому воздвиженні. І е, Дивився на те, як відбувається саме битва. Монголи зразу зрозуміли ті місця, які були небезпечні у військового супротивника, і зуміли перебудувати свою кіноту, вдаривши спочатку на половці. В половці не витримали і кинулися втікати. І коли вони втікали, вони зрушили той ряд, який був вибудований як для майбутнього наступу, і порушили. Всі канони війни таким чином Данило е, теж вимушений був відступати і отримав поранення. Тобто, Данило один з із, один із небагатьох князів, який саме пішов е, супроти цієї навали. Інші просто відмовилися. Тому це ми йому теж ставимо в за певну заслугу. Е, і чим закінчується ця битва? Вона закінчується тим що після поразки всі чекали, що далі буде монгольська навала на руські землі. Але монголи, захопивши величезні території, вони повинні були якимось чином остаткувати життя на цих територіях. Вони повернули до Волги, і там, де вона впадає в Каспійське море, започаткували свою столицю Сарай і почали розбудовувати державу, яку назвали пізніше Золота Орда. Золота, тобто краща Орда, військо. Краще військо. Таким чином, через декілька років, вже не Чонгіскан, який помер, а його онук-батий, знову починає завоювання. У 1237 році він починає рухатися північно-східною Руссю. Під його навалою пали великі міста: Ростов, Суздаль, Рязань та інші. Після того, як він. Не зміг дійти туди, куди він найбільше хотів до великого Новгорода, тому що чув, що це дуже багате місто, тому що заслоняли це місто І Ліси, і Болота. Він, захопивши місто Торжок, повернув на Південно-Західну Русь. І в 1239 році пали під ударами Батия два великі міста Русі це Чернігів. І, і вже в 1240 році Батий підходить до Києва. І він пропонує Києву здатися. Але там якраз воєводою був призначений Данилом Галицький Дмитро Єйкович. Дмитро Єйкович готується до оборони і міцно її тримає. Оборону тримали півроку. За деякими даними, трішки менше це з вересня по грудень. І спочатку монголи. На першому етапі захопили місто Ярослава, і воно впало десь приблизно 19 листопада 1240 року. А далі вони рушили на місто Володимира. Довго стояли захисники, але все ж таки сили були дуже нерівними. Останні ті, які е, залишилися в живих, заховалися у е, першому кам'яному храмі Русі за час прийняття християнства, це Десятинна Церква. Там їх набилося біля двох тисяч. Вони хотіли вибратися в Рив чи підкоп до Дніпра, але одночасно стіни монголи били таранами. Таким чином храм не витримав і рухнув, і під його уламками загинули останні захисники Києва. Це відбулося 6 грудня 1240 року. Таким чином, Київ був зруйнований. Один із італійських мандрівників. Проїжджаючи цими землями через півтора року, писав таким чином: що від Києва не залишилось жодної будівлі, були ті тільки собаки вили і кістки валялися. І з Києва, найбільшого міста Русі і одного з найбільших міст Європи, залишилось всього жителів близько півтори тисячі із тих 50, які були напередодні монгольської навали. Київська Русь була підкорена монголами, і далі вони встановлювали величезні податки і призначали своїх урядників, які повинні були слідкувати за тим, як сплачуються і в певній чи кількості ці податки. Встановилося ярмо монгольське приблизно з 1240 року до 1362 року, тобто приблизно на 120 років. Повернемося ще до діянь а, Данила Галицького. А, що, які його відносини повинні були якось вибудовуватися саме з монгольськими ханами? Він розумів, що після падіння Києва його землі теж не встоять. І він відійшов до Європи шукати саме союзників. В пошуках союзників він провів там деякий час, а монголи саме в цей час, в 1241 році, пройшли з його землями, зруйнували деякі фортеці і е, міста спалили. І коли повернувся Данило, він побачив згарища і розвали... розвалища, скажімо так. Так ось саме в ці часи Данило розуміє, що йому потрібно поїхати з встановленим монголами правом до Орди і просити ярлик на княжіння. Але перебороти себе, свою гординю було дуже важко Данилові. І тому він. Затягує цей процес, і він поїде до. Батия аж у 1200, за одними даними, в 45-му році, за іншими в 46-му. Але це вже розуміли всі, що це було досить запізно, і тому е, думали, що Данило буде там е, втрачений. Данило взяв багаті дари, понадіявся на те, на свій дипломатичний хист, і це його дійсно спасло. Домовленість була встановлена, ярлик він отримав, але прислали урядника, тобто баскака. Е, який буде приглядувати, чи буде виконувати Данило ті домовленості досягнуті саме в Орді. Данило Галицький помер у 1264 році. Після його правління троє його синів, Шварно, Лев і Мстислав, розділили на деякий час землю, але ж все ж таки, вищим за інших був його син Лев, який, до речі, приніс столицю із Холма до міста, названого його, його ім'ям. І, до речі, перша згадка про Львів це 1256 рік. Лев ще намагався розширити володіння Данила, він захопив Люблинську землю і Закарпаття з Мукачевим. Але за декілька років свого правління більше таких зарушень серйозних не було. І коли він помер у 1301 році, прийшов онук Данила до влади, якого іменуємо Юрій І. Юрій І, як і Данило, коронувався. І іменувався королем Русі, і він намагався відновити Галицьку митрополію. Це йому вдалося у 1303 році, тобто він отримав підтримку саме серед церкви. І це дало йому наснагу в подальшій боротьбі за розбудову держави. Єдине, що йому не вдалося, його зовнішня політика, тому що він втратив надбання свого батька саме Люблинську землю, і Закарпаття, як ми говорили, з Мукачевим. І столиця його була на той час місто Володимир на Волині. Наступний князь, а верніше князі, після смерті Юрія в 1315 році це був Андрій і Лев ІІ. Вони проводили активну зовнішню політику, намагаючись творити супротив Золотій Орді. Але так і загинули в цій боротьбі у 1323 році, в достатньо молодому віці, не маючи наступників, не маючи синів. Тому, коли боярство Галицьке почало обирати, хто ж буде подалі князем, вони згадали про їх сестру Марію, яка була дружиною одного з польських князів Тройдена. І е, у них був син Болеслав. Вони запропонували Болеславові Галицький стіл, і в 1325 році Болеслав повертається, приходить на ці землі, приймаючи православ'я. Але його політика все ж таки він виховувався у католицькому світі, і Літописець пише, що він примножував число латиників. І це дуже було, не подобалося галицьким боярам. Тому вони проти нього задумали. Певний заговор, і цей заговор здійснився у 1340 році. Вони його отруїли на одному із пірів. Таким чином, династія спочатку за часів Лева II Андрія урвалася Романовичів, а вже у 1340 році Галицька Галицько-Волинська держава припинила своє існування. І почалася довга і виснажлива боротьба за панування тут іноземних держав. Ну, наприклад, у 1340 році невдалий спочатку похід на Львів здійснилася. Нив польський король Казимир III. але вже об'єднавшись в боротьбі з угорським королем Лаєшем або Людовіком, як його ще називали, у 49-му році він все ж таки Львів собі захопив за домовленістю між ними. Було встановлено наступне: Казимир III не мав нащадків і тому він сказав, що допоможи мені угорський князь, я залишу ці землі твоїм нащадкам. І таким чином, якраз допомога надійшла, і Галицька земля потрапила до теранів спочатку польської держави, пізніше Угорської, і знову повернеться до польської. Щодо Господарського життя на Галицько-волинських землях. Воно мало чим відрізняється від е, господарювання в київській землі. Основним заняттям населення залишалось землеробство. Е, крім того, було тваринництво, городництво, е, дуже були розвинуті ремесла. І, е, Промисли так само одним із таких найвизначних промислів на Галицькій землі це саме було добування солі, а крім цього, ще завжди бортництво. Культурного життя. По-перше, згадаємо про літописання. Ми вже знаємо з київсь... часів київських про Повість минулих літ і Київський літопис. Щодо земель Галицьких, то існує Галицько-Волинський літопис. Верніше, навіть дві його частини. По-перше, Перше, це Галицький літопис, а приблизно з 1260-х років починається Волинський літопис. Розділ цей умовний, тому що спочатку навіть говорили, що не було певного датування в цих. Вони були написані як окремі художні твори. І тоді вже дослідники додали, додали туди певні дати, і ми з першого літопису можемо судити про діяння Данила Галицького, а про його. Вже з другого літопису з Волинського. Ці літописи ведуть своє літовичислення да, до 1290 року. Щодо особливостей архітектури Галицько-волинської землі, вона дещо відрізнялася від архітектури Київської землі. Ну, по-перше, ще продовжував господарювати візантійський стиль. А із за того, що галицькі землі були наближені до Західної Європи, де в той час був романський стиль, то деякі будівлі набувають саме і романських таких рис. Якщо поглянути, наприклад, на найвідоміший храм тих часів 12 сторіччя поблизу Галича, він називається Церква святого Пантелеймона, то купол саме зображений у візантійському стилі, а основна будівля має риси певні романського стилю. В чистому вигляді візантійський стиль, Анонному вигляді такому є. Храм у Володимирі, називається Успенська церква у Володимирі Волинському. Храм був побудований у 1161 році. Крім того, серед особливостей галицької архітектури ще скажемо про те, що використовувався місцевий камінь-вапняк, тому дуже багато храмів, саме такого білого природного кольору, і використовували певні вирізані рельєфні плити, які накладалися поверх каменю на як прикраси. Щодо образотворчого мистецтва, називаємо дві ікони. Ну, По-перше, найдавніша ікона, яка є на теренах сучасної території України, це ікона в візантійському стилі 11 сторіччя. Називається вона Холмська Божа Матір. Вона була, до речі, декілька разів втрачена за свою історію. Остання втрата була за часів сталінської антицерковної політики. З неї були зняті всі ризи. І вона була викинута на згарище. Але хтось із людей підібрав цю ікону, тримав певний час у себе і в 90-ті роки ХХ століття віддав на реставрацію. Велике здивування було реставраторів, коли вони зняли пізніші нафарбування. І Зрозуміло, що перед ними одна із найстаріших ікон України це хомська повторюще, ікона Божої Матері. Вона, до речі, сьогодні знаходиться в музеї міста Луцька, і вже ікона, яка набирає черт саме української вже живопису, це Дорогобужська ікона тринадцятого сторіччя. Таким чином галицько волинська держава стала правоприємницею Київської держави в процесі державотворення з наступних причин. По-перше, вдале географічне розташування це перехрестя торгівельних шляхів та важкодоступність доступність для Набігів кочівників. По-друге, це була енергійна об'єднавча політика саме за часів Романа Мстиславовича та Данила Галицького. Ну і по-третє, основне дуже багато родовищ, наприклад, з солі, які на той час були із таким, одним із продуктів, які потребувала вся країна, і це з'єднувало саме торгівельними шляхами країни.